Донецьк поза зоною досяжності. Транспортний зв'язок із містом сьогодні перервався. Зранку перекривали повітря, а залізницю закрито досі. Подекуди не виходять друком газети, а над Дебальцевим майоріє російський триколор. Життя в облозі від Галини Сергеєвої. Ось такий вигляд сьогодні протягом дня мав Донецький аеропорт. На інформаційному таблі скрізь лише одна позначка. Рейс скасовано, ескалатори порожні, пасажирів кинуто на призволяще. Ми літимо в Кутаїсі, у нас небольшая компанія, 4 чоловіка. Ми прилетіли, але, к сожалению, рейс відмінили. На відпочинок літіли, в принципі, у нас були вже і забронірувані місця, і кілька поїздок, вот, тому все це переноситься. По розпорядженню Государственной авіаційної служби прийом і відправка воздушних судів із аэропорта Донецк временно приостановлены. Вся актуальная информация о статусе рейсов находится на онлайн-табло на официальном сайте аэропорта. В украинской авиационной службе такое решение пояснили складным становищем у регионе. Щоправда, уже надвечір стало известно, что работу аэропорту пока что відновили. Дедалі тяжче вибратися з Донецька і потягом. Ось така зараз мапа залізничних шляхів краю. Тут перекрито дві ділянки на півночі області. Лозова, Слов'янськ, Дружківка та Фортпост на Червоний Лиман. Через це 14 поїздів пустили в об'їзд, а два потяги та 29 приміських електричок скасували геть. Ті пасажири, які повинні були здійснювати посадку від станції, наприклад, Лозова, Слов'янськ до Дружківки, можуть або здати проїзні документи, они получат 100% компенсацию, либо осуществить посадку по станциям Горловка, Ясиноватая, Донецк. Сьогодні стало відомо, що Донецька залізниця терміново вивозить з території області всі локомотиви та поїзди, що не здійснюють рейсів. Це роблять, аби техніки не загарбали диверсанти. На самій залізниці деталі не розголошують, посилаючись на таємність інформації. Через критичне становище в регіоні подекуди перестали виходити газети. Так, у Краматорську, наприклад, не стало місцевої Краматорської правди. Редакцію часопису розташовано в будівлі захопленої міськради, тож журналісти просто не можуть дістатися роботи. Вимушені працювати вдома, зосередилися на інтернет-версії. Тим часом сепаратисти захопили ще одну будівлю міськради, цього разу в Дебальцевому. За словами свідків, захоплення відбулося без супротиву, його вже назвали ввічливим. Із півсотні загарбників тримали в руках прапори Донецької Народної Республіки. І на сам кінець добра новина. Донецькі сепаратисти відпустили на волю українця Миколу Якубовича. Чоловік очолював батальйон добровольців і був радником секретаря українського радбезу. Його полонили ще 2 травня. Відповідальність за захват координатора антитерористичної операції на Донбасі бере на себе Російська Православна Армія. Його судьба буде вирішена в найближчі дні. Возможно, будет обменен на наших товарищей, находящихся в плену. А ось уже відео з полону. Микола Якубович дає інтерв'ю російським журналістам. Увесь побитий, з пораненою головою, травмованим оком, він розповідає, як прекрасно йому велося, як бранцеві. Я знаходився в приміщенні. Тобто чай, вода, питання, туалет. Це все було обезпечено. Отношення абсолютно нормальні. Тому що тут присутствующие – це... Ми сограждані на даний момент. Якубовича виміняли на одного з російських сепаратистів. Він уже вирушив додому до Дніпропетровська. Каже, почуває себе значно ліпше, незважаючи на пережите. Микола й далі обстоює єдність України.